Поліграф у прямому ефірі. Петро Порошенко готовий привселюдно пройти детектор брехні. Загадкова смерть. Кому заважав скандальний американський мільярдер? І душ для бездомних. Навіщо митимуть львівських безхатченків? В ефірі новини. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході сьогодні поранено українського захисника. Зранку під ворожий обстріл потрапили позиції армійців поблизу села Пищевик. Під Зайцевим противник вів снайперський вогонь. Минулої доби на Донбасі ворог 8 разів порушив режим тиші, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Було поранено ще одного військового. Бойовики застосували ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Найгарячіше було неподалік Старогнатівки, Водяного, Майорська і Кримського. США, Німеччина та Франція проведуть консультації щодо нормандського формату. Про це заявив представник Держдепу з питань України Курт Волкер. За його словами, американські дипломати обговорюють це питання з європейськими партнерами. Черговий раунд консультацій відбудеться вже наступного тижня. Нормандський формат передбачає участь України, Франції, Німеччини та Росії. Президент Володимир Зеленський запропонував долучити також США і Велику Британію. 5 тисяч військових із 21 країни прибули на багатонаціональні навчання в німецьке місто Хоенфельс. Серед них і українці. Відпрацьовуватимуть злагодженість дій військ НАТО і партнерів під час спільних операцій. Українські армійці наразі готують техніку і озброєння. Найближчі кілька днів вони братимуть участь у бойовому злагодженні і заняттях із тактичної медицини. А українські та американські інструктори проведуть тренінг щодо застосування системи, яка лазером імітує стрільбу і фіксує влучання в ціль. Кримські поліцейські спільно з СБУ у Херсонській області затримали банду, яка контролювала злочинний бізнес на Херсонщині, Одещині, Запоріжжі, а також на території анексованого півострова. Члени угруповання збирали гроші з інших правопорушників до так званої спільної каси. Їх витрачали на особисті потреби злодіїв у законі і передавали до тюрем кримінальним авторитетам. Частина коштів йшла на підкуп посадовців, повідомили в Нацполіції. За бандою правоохоронці стежили рік. Врешті провели вдалу спецоперацію з затримання і влаштували понад 30 обшуків. Представниками злочинної організації за два останні роки було перераховано до вищевказаного общака близько 23 мільйонів гривень. 9 та 10 серпня поточного року на території Херсонської, Одеської та Запорізької областей проведені санкціоновані обшуки, під час яких вилучені докази вищевказаної протиправної діяльності. Володимир Зеленський сьогодні представив нового голову Житомирської облдержадміністрації Віталія Бунечка. Раніше він був начальником управління регіонального органу Служби безпеки України. В Олевську президент провів нараду із силовиками щодо незаконного видобування бурштину. Зеленський заявив, що проситиме очільників МВС на Нацполіції звільнити голову Житомирської обласної поліції В'ячеслава Печененка і керівників двох райвідділів. А ще анонсував звільнення керівника обласного управління СБУ. Петра Порошенка допитали в Державному бюро розслідувань. П'ятого президента України викликали як свідка у справі про ймовірне ухилення від сплати податків під час придбання телеканалу «Прямий». Після допиту очільник ДБР Роман Труба зазначив, що наступного разу екс-президента можуть допитати на поліграфі. Порошенко ж заявив, що не довіряє слідчим бюро, тому готовий пройти детектор брехні, але в ефірі телеканалу «Прямий». Він додав, що події довкола «Прямого» вважає спробою рейдерського захоплення телеканалу. І переконаний, що за цим стоїть екс-заступник адміністрації Януковича Андрій Портнов. Тож закликав громадськість стати на захист інформаційного простору від втручання держави-агресора. Це вже другий візит екс-президента до відомства через справу «Прямого». Перший відбувся 25 липня. Тоді Роман Труба повідомив, що бюро розслідує 11 кримінальних проваджень, в яких фігурує Петро Порошенко. Прем'єр-міністр Ізраїлю вперше за 20 років відвідає Україну з офіційним візитом. Про це повідомили у прес-службі очільника уряду. До Києва Беньямін Нетаньяху прибуде 18 серпня. Планує відвідати меморіальний центр у Бабиному Яру і зустрінеться з Володимиром Зеленським.
Крісло британського прем'єра захиталося вже в перші місяці його роботи на цій посаді. Борису Джонсону загрожує вотум недовіри. Хто сумнівається у здібностях нового прем'єр-міністра і чим це обернеться для країни, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Ще й місяця не минуло, як прем'єр-міністром Британії став Борис Джонсон. Однак проти нього вже готують заколот у парламенті. Опозиція збирає голоси для висловлення вотуму недовіри очільникові уряду. Депутати, невдоволені його обіцянкою, Брекзиту за будь-яку ціну. Адже вихід з ЄС без угоди відчутно вдарить по економіці країни та торкнеться кожного британця. Якщо парламент проголосує за висловлення вотуму недовіри прем'єрові, йому доведеться розпустити уряд та сформувати новий. А якщо Джонсон не погодиться, країну очікують дочасні вибори. Я не хочу дострокових виборів, адже вірю, що вкрай важливо здійснити Брекзит і відкрити нові можливості для країни, які обіцяв прем'єр-міністр. Тому ми зосереджені на тому, щоб забезпечити порядок для виходу із ЄС 31 жовтня. Наразі парламент порожній, депутати у відпустці. То ще принаймні до вересня Джонсон може бути спокійний. На відміну від мільйонів британців. За даними опитування фінансової компанії Premium Credit, кожен п'ятий житель королівства запасається харчами та ліками. Люди бояться, що після жорсткого Брекзиту виникне дефіцит товарів і ціни істотно зростуть. Дехто витрачає до 1000 фунтів, щоб заповнити свої комори в очікуванні чорного дня. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу Інтер. Хамас закликав палестинців нападати на ізраїльських військових у Єрусалимі. Заява пролунала за кілька годин після того, як на Храмовій горі побилися палестинці та ізраїльські правоохоронці. Нагадаю, сутички почалися через конфлікт мусульман та юдеїв біля входу до святині. Зазвичай під час ісламських свят доступ до Храмової гори для немусульман закритий. Але цьогоріч мусульманське свято Курбан-Байрам збіглося з юдейськими жалобними днями, коли євреї оплакують зруйновані перший і другий храми. Щоб розігнати палестинців, ізраїльська поліція застосувала шумові гранати. У сутичках постраждали зо 20 людей, переважно араби. Палестинська сторона заявила про майже 50 поранених. КНДР не вестиме переговори з Південною Кореєю, доки та проводитиме військові навчання з американцями. Таку позицію оголосив північно-корейський дипломат Квон Чонган. Пхеньян вважає спільні тренування у Південній Кореї репетицією війни, а вимоги Сеула припинити в КНДР ракетні випробування – дурницями. Мовляв, вони і є відповіддю на спільні маневри Південної Кореї і Сполучених Штатів. Нагадую, минулого тижня Північна Корея здійснила ще 2 ракетні запуски і назвали їх урочистим попередженням для Вашингтона і Сеула. І про інші події у світі далі в нашому огляді. Уже 44 людини стали жертвами тайфуну Лекіма. На сході Китаю близько 1 мільйона жителів залишилися без даху над головою. Тисячі гектарів посівів винищено, повені розмили дороги й мости. Негода завдала збитків на понад 2,5 мільярди доларів. Нині тайфун послабшав до рівня тропічного шторму і рухається в бік Шанхая та Пекіна. Стихія забрала життя 52 людей у М'янмі. Вони загинули внаслідок суву ґрунту в південному штаті Мон. Там уже кілька днів не вщухають дощі, які спричинили повені. 4000 осель опинилися під водою. Рятувальники гелікоптерами доправляють продукти в райони, звідки людей не евакуювали. 25 тисяч м'янмарців не можуть повернутися до своїх осель. 184 загиблих, 17 зниклих безвісти. Такого лиха наробили повені в Індії. Найбільше постраждав південний штат Керала, популярний серед туристів. Місцевий аеропорт закрили. До тимчасових таборів переселили понад 1 мільйон індусів. На одному з канарських островів Гран-Канарія вирують лісові пожежі. Палає частина національного парку і місцина популярна серед туристів за 30 кілометрів від столиці острова. Вогонь насувається на населені пункти стіною. Близько 1000 людей евакуювали. Рятувальникам поки що не вдається взяти полум'я під контроль. У Греції вирують 60 лісових пожеж. Загасити їх заважає 40-градусна спека та сильний вітер. Найвищий рівень небезпеки оголосили в центрі та на півдні країни. Вогонь у притул наблизився й до столиці Афін. Загорілася трава на горі Імітос за кілька кілометрів від міста. Нині займання загасили.
13 тисяч тварин загинули або були змушені тікати через пожежі в російському Сибіру. Такі дані наводять екологи з організації «Грінпіс». Кажуть, природне середовище для мешканців тайги знищене і не відновиться в найближчі кілька років. Тож його мешканці, а це соболі, ведмеді, північні олені та лосі, не зможуть повернутися назад, а шукатимуть прихистку та їжі біля людей. На початку серпня в Сибіру вигоріло понад 3 мільйони гектарів лісу. Загадкова смерть. ФБР почали розслідування самогубства американського мільярдера, якого звинувачують у сексуальних зв'язках з неповнолітніми. Як йому вдалося накласти на себе руки у в'язниці, та ще й під суворим наглядом? Дмитро Онопченко з'ясовував деталі. Цю людину на Волл-стріт називали «Великим Гетсбі», адже він володів мільярдами, але його біографія і бізнес, зокрема реальні цифри заробітків і капіталу, були у повіті таємницею. 66-річного Епштейна вважали одним з найуспішніших фінансових менеджерів Америки. З ним товаришували зірки, політики та президенти. Але 6 липня, після прибуття до Нью-Йорка з Парижа, його затримали за звинуваченням у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Слідство стверджує, Епштейн налагодив цілий бізнес із вербування неповнолітніх дівчат, яких піддавали сексуальному насильству. Молодші жертви було лише 14. Понад 10 років тому Епштейн вже фігурував у справі про секс із неповнолітніми. Але тоді йому вдалося вийти сухим із води. І багато хто вважав, можливо, і зараз викрутиться, найнявши зіркових адвокатів. Втім, все змінили новини із в'язниці на Манхеттені. Цими вихідними Епштейна знайшли мертвим у своїй тюремній камері. Американська преса сьогодні пише, мовляв, у цій справі дуже багато дивних деталей. У в'язниці в Нью-Йоркському Манхеттені за Епштейном встановили особливий нагляд, так званий «Suicide Watch», коли за арештованим 24 години на добу стежать відеокамери. Але незадовго до смерті нагляд раптово зняли, тому ніхто не знає, що насправді відбулося в камері. Самогубством свого підзахисного здивовані навіть адвокати просять це розслідувати. Що вже казати про журналістів, які чекали сенсаційних показів мільярдера. Чекали, що він почне здавати своїх впливових друзів, які теж могли бути співучасниками сексуальних злочинів. А дружив Епштейн з багатьма з американської еліти, поза очі називаючи своїх приятелів інвестиціями та страховкою. Зокрема, він часто позичав свій літак Білові Клінтону та Кевіну Спейсі, дружив навіть із президентом Дональдом Трампом. Часто бував у нього на ранчо. Втім, глава держави зараз каже, вже 15 років, як вони посварилися. У цій ситуації самогубство затриманого мільярдера багатьом вигідне. Але чи було воно добровільним, якраз і з'ясовуватиме ФБР. А французький держсекретар Марлен Шьяпа сьогодні заявила, вимагає почати розслідування діянь Епштейна вже і у Франції. І вважає, його смерть не повинна позбавляти жертв правосуддя, на яке вони мають право. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Франція хоче дозволити штучне запліднення для одиначок і лесбійок. Відповідний законопроект вже наповно обговорюють у суспільстві. І він встигне робити чимало галасу. Навіщо французам цей закон? Олена Зоріна з'ясовувала. Законопроект про біоетику – так називається скандальна ініціатива. Це одна з передвиборчих обіцянок президента Макрона і, власне, одна з найбільших соціальних реформ. Лише уявіть, за документ відповідальні відразу три міністерства – юстиції, охорони здоров'я та наукових досліджень. Розробники пропонують дозволити жінкам, одиначкам та одностатевим жіночим парам штучне запліднення. Раніше для цього їм доводилося їхати до інших країн, де ця процедура законна. Приміром, до Швеції, Данії чи Бельгії. Шлях до штучного запліднення для жінок-одиначок у Франції дуже складний. Оскільки нас ніхто не підтримує, ми маємо їхати за кордон, шукати клініки. На все це потрібно чимало часу та грошей. Оскільки не все може вдатися з першої спроби. Я знаю жінок, які витратили на це всі свої заощадження, продали будинки, щоб досягти успіху. Наразі 4 спроби допоміжної репродукції автори документа пропонують здійснити державним коштом. Крім того, дітям, які з'являться у такий спосіб, хочуть дозволити розкриття особи донора – біологічного батька. Наразі закон зберігається у таємниці. Розробники вважають, їхня ініціатива змінить сприйняття суспільства щодо штучного запліднення, донорства та сім'ї у цілому. Однак противники переконані, це призведе до збільшення випадків торгівлі людьми,
використання медицини у незаконний спосіб і зростання кількості неповних сімей. 20 французьких асоціацій, які захищають сімейні цінності, та католицька церква вже висловилися проти і навіть анонсували акції протесту. За допомогою цього закону уряд забере в дитини основне право зростати в повній сім'ї з батьком, збільшить кількість маленьких сиріт по всій країні. Це чистої води цинізм і суто політичне рішення. Французький парламент може розпочати розгляд цього законопроекту вже наприкінці вересня. А чиновники сподіваються, до кінця першого кварталу наступного року ініціативу узгодять. Олена Зоріна, Вадим Свиридонов, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині хочуть заборонити пластикові пакети. Відповідну законодавчу базу вже напрацьовують у Міністерстві довкілля та ядерної безпеки, заявили очільниця Свенія Шульце. За її словами, в країні вже 3 роки успішно діє угода з підприємствами. За нею місцеві супермаркети стягують з клієнтів додаткові кошти за пластикові торбинки. Тепер же хочуть підписати іще один документ, який заборонить пакувати в них фрукти та овочі. В Івано-Франківську може закритися музей історії міста. Для нього не можуть знайти приміщення. Місце, в якому музей розташований нині, аварійне і не пристосоване для екскурсій чи зберігання експонатів. Чи справді в такому великому місті не знайшлося квадратних метрів для власної історії, розкажуть мої колеги. Найстаріша техніка є в нашій колекції. Ось ця, тут є ініціали Йозеф Потоцький, потоцький засновник нашого міста. Цегла, кахель, частини ліпнини. Сотні унікальних експонатів розмістили в кількох залах. Усе це за неповних 2 місяці зібрали волонтери. Ще частину подарували небайдужі містяни. Є тут і старовинні двері. Ось цим майже 200 років. Колись вони прикрашали будинок у центральній частині міста. У музей же потрапили зі смітника. У музеї Івано-Франківська можна навіть доторкнутися до експонатів. Це також одна з найпопулярніших кімнат. Можна приміряти старовинний одяг, капелюшки. Користуються великою популярністю. Тобто подивилися себе в дзеркало. Я в захваті від такого музею, такої локації. Це дуже класна місцина для місцевих людей, які мали би знати про цінність старовинних пам'яток. Класно, тому що він живий. Спершу волонтери планували зробити звичайну кількаденну виставку до дня заснування міста. Та охочі потрапити на неї вишиковувалися в чергу. Усі експозиції розмістили в палаці Потоцьких – архітектурній пам'ятці міста. Утім, приміщення не придатне для музею. Без світла, води та опалення. Від вологості деякі експонати вже почали псуватися. Дуже багато людей, які готові ще приносити експонати, але розуміємо, що в таких умовах їх утримувати не можна. Кожне місто, яке насправді себе поважає, має мати дім і стіни, де би зберігалася історична пам'ять міста, де би зберігалася матеріальна його і нематеріальна спадщина. Волонтери наразі шукають, куди можна було переїхати. Комунальне майно, яке можна було взяти в оренду, теж у непридатному стані. Ми пропонуємо сьогодні місця, ми шукаємо, але таких місць, щоб це було в центральній частині міста, перший поверх, щоб це було, ну, так аж зразу те, що ми сьогодні бачимо. Ми бачимо, що музей міг би бути в підвальних приміщеннях нашого ратуші. Цю пропозицію чиновників волонтери відхилили, знову ж таки, через надмірну вологість. Але якщо до кінця літа нове приміщення не знайдуть, музей міста доведеться закрити. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. У Львові взялися за гігієну безхатченків. Щоб ті не відлякували туристів своїм виглядом, для безпритульних планують проводити банний день 2 рази на тиждень. За неофіційною статистикою, в місті Лева майже 4 тисячі людей без певного місця проживання. Тож як збираються реалізовувати таку ідею, з'ясовувала Христина Гашенко. Парки, ринки та смітники, а ще пункти прийому, склотари та макулатури. Саме там найчастіше вештаються безпритульні. Роман на вулиці майже 2 місяці. Після смерті дружини з дому його вигнала донька. Поки тепло, миється у місцевому невеличкому озері. Спокійно все. Покупатися, простиратися. І передати там речі? Сортує непотріб біля смітників Надія. Я вон іду і на себе. Голову мию майже кожен день, як тепло. Грію вон бутилочка води, чи тої, до шампуні. Гарячу навіть мені з магазину подають 2 баклажки.
великий. Двічі на тиждень волонтер Віталій Іванов разом з колегами влаштовують обіди для безхатченків та малозабезпечених. Із сотні відвідувачів половина не має даху над головою. Гірше того, що нема домівки, та? Але якщо його взяти, наприклад, літом, там, можливо, є такі температурні умови, що можна піти десь поїхати там, в село, десь помитися, десь або тут на озеро десь поїхати, помитися, то зимою, то, наприклад, більше є проблема з тим. Міські посадовці вирішили помити безпритульних, щоб ті не відлякували гостей міста. Обіцяють, примушувати силою до бані не будуть. Проте у Львові вже є місце, де безхатченки можуть помитися і повечеряти. Це міський центр обліку та нічного перебування. Душ, умивальники та туалет. І вдень, і ввечері тут безкоштовно можуть помитися безхатченки. Не лякає людей ні бруд, ні грибок, ні сморід. Щовечора до центру приходять майже 40 безпритульних. Директор центру обіцяє, санвузол відмиють. Наразі у нас є проблеми деякі з витяжкою. Ми наступний рік запланували її поміняти, тому що через погану вентиляцію провітрювання приміщення йде погане. Тому це має бути капітальний ремонт, який запланований на наступний рік. Коштуватиме ремонт ванної кімнати 650 тисяч гривень. У скільки обійдеться місту нова баня, невідомо. У ратуші запевняють – недорого. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Велосипедом через 27 країн. Двоє британців за 7 місяців перетнули євразійський континент. Які випробування траплялися спортсменам на шляху – дивіться далі. Один із цих бороданів – ранній жайворонок, вегетаріанець і колишній білий комірець. Інший – затятий м'ясоїд і пізня сова. Вранці його не так просто підняти з ліжка. А от любов до спорту в них – одна на двох. Півроку тому Рон і Джеймс ще нічого не знали один про одного. А зрештою вирушили у відчайдушну подорож з Великої Британії до Японії. Тут особливої мотивації не треба. Навіть попри втому і похмуру погоду, вставати потрібно рано. Іншого вибору немає. Далі ми 5-6 годин крутимо педалі, шукаємо, де заночувати і так щодня. За цей час ми з Джеймсом стали єдиною командою. Велосипеди ламалися і ржавіли від дощу та сонця. В Індії від місцевої їжі у хлопців навіть не витримали шлунки. Та найстрашніше, що траплялося на шляху, кажуть, це вуличні собаки в Ірані й Туреччині. Зате люди мандрівників не розчарували. Для мене стало приємним відкриттям те, наскільки доброзичливо нас зустрічали всюди. Із лютого, відколи ми виїхали з Лондона, ми ночували у церквах, мечетях, буддійських храмах, школах. Нас запрошували до своїх осель, годували, пропонували зупинитися і відпочити. Нині велосипедисти прямують через Китай до кінцевої точки – Японії. Там планують потрапити на чемпіонат світу з регбі. Пропагувати цей спорт в Азії, де про нього мало хто знає, і було основною метою подорожі. А ще хлопці збирали гроші на доброчинність. Із собою ми всюди возили м'яч для регбі. Він нам допомагав знаходити спільну мову з людьми. Бувало, ми зупинялися на узбіччі і грали з дітьми. Весело було навіть тим, хто й гадки не мав, що таке регбі. А ще відчайдухи возили із собою золотий свисток. Він дасть старт першому матчу на чемпіонаті. Японія стане першою азійською країною, яка прийме світову першість із регбі. Тому Рон і Джеймс вирішили вболівати за господарів змагань. Стартує чемпіонат 20 вересня. Анна Філь, новини телеканал Інтер. У Німеччині відшукали подруг, яких 58 років тому сфотографували біля Берлінського муру, що тоді саме зводили. Розмарії Крімгільд було по 15 років. Одна жила у східній частині Берліна, інша – в західній. На знімку вони тиснуть одна одній руки біля споруди, що згодом розділить країну навпіл і стане символом холодної війни. Того ж року Розмарі з сім'єю втекла на захід і перший час жила у Крімгільд. Але потім переїхали, і зв'язок між ними обірвався. Аж доки не побачили у газеті статтю, в якій розшукували дівчат зі світлини біля стіни. Нині, через понад півстоліття, подружки знову сфотографувалися на тому самому місці, де колись був Берлінський мур. 13-річний українець став наймолодшим в історії чемпіоном Європи зі стрибків у воду з 10-метрової вишки. На першості Європи, що пройшла у Києві, Олексій Середа переміг за результатом майже 490 балів. І за віком перевершив попередній рекорд британця Тома Дейлі. Це вже друга медаль українця на цьому чемпіонаті. Раніше хлопець виборов срібло у синхронних стрибках. Загалом в української збірної на цьому чемпіонаті 7 медалей. Цими радісними кадрами я завершую випуск. Дякую вам за увагу і прощаюсь до завтра. Гарного вечора.